Привіт! Мене звати Руслан Білякович і я експерт з рослин. Кожен з нас мріє про квітучий сад, наповнений ароматами, яскравими фарбами та незабутніх вражень. Що можемо посадити в цьому саду? Тюльпани, незабудки, маргаритки. Так, але це все весняні квіти. А як щодо другої половини літа та осені? Може, гортензія? І не просто гортензія, а гортензія волотиста. Давайте про неї і поговоримо. Гортензія – це рід рослин листопадних, які відносяться до родини гортензієвих. В саду культивуються близько трьох видів, які ми знаємо дуже добре. Гортензія деревовидна, гортензія крупнолиста, а також героїні нашого сюжету – гортензія волотиста. В природі зростає рослина в тіністих лісах Японії, Китаю, а також Південного Сахаліну. І не тільки в тіні, а також і на сонці. Зростає у вигляді невеликого чагарника або навіть дерева, яке може сягати 10 метрів. Її листя має овальну видовжену форму з невеличкими зубчиками зеленого кольору. Квіти у вигляді волоті, щитка або витягнутої піраміди. Собі містять як стерильні квіти, так і фертильні. Тобто, простіше кажучи, квіти, які дають насіння, і квіти, які приваблюють комашок. Пагони гортензії починають свій ріст із зеленого кольору, інколи червоного, з часом перетворюючись на коричневий і завершує свою вегетацію сірим кольором. Також гортензія здатна змінювати не лише колір своїх пагонів, але й суцвіть. Починає цвісти видова рослина із жовтого кольору або зеленувато-білого, потім перетворюючись на червоний чи рожевий. І врешті-решт, ідучи в зиму, перетворюється на красивий сухоцвіт коричневого кольору. На сьогодні існує близько 200 сортів, які ми можемо умовно розділити на три великі групи. За розміром чагарника, за кольором суцвіття, а також за формою цього самого суцвіття рослини. За розмірами існують високорослі, понад 3,5 метра, середньорослі, які 1,50 м, а також низькорослі, які сягають близько 1 метра. А за кольором суцвіть може бути гортензії, які залишаються білими протягом цього цвітіння, а також ті, які змінюють свій колір на червоний в кінці цього цвітіння. Ваніла Фрайс – один із найдавніших і найкрасивіших сортів волотистої гортензії. Відноситься до високорослих сортів, може сягати 3,5 навіть 4 метра. З французької мови прикладається як ваніль та полуниця. І не дивно, адже колір суцвіття цього сорту нагадує ці два смаколика. Теба рослини мають червоний колір, який, старішаючи, перетворюється на привабливий коричневий. Листя зелені, овальні, закінчуючись невеличкою лієчкою. Саме за цією ознакою ви можете ідентифікувати цей сорт від інших. І найцікавіше. Квіти рослини мають форму витягнутої волоті, починають своє цвітіння в середині липня, проходячи метаморфози, з білого перетворюючись на привабливий червоний колір в кінці цвітіння. Потрібно підв'язувати квіти, адже суцвіття може сягати близько 50 см і можуть, намикаючи, поламатися. Тому бережіть свою рослину. Грін пастель або зелена пастель – дуже цікавий сорт метеликового типу. Відноситься до середньорослих, сягає близько 1,50 м, її стебла мають коричневий колір, листя зелені, видовжено-овальні, блискучі, дуже привабливі. Квіти починаються із білого, жовтуватого кольору, з часом центр пелюстки забарвлюється в приємний фісташковий, потім з'являється рожева облямівка і з плином часу перетворюється навіть на червоно-зелений. Дуже цікавий ароматний сорт. За рахунок форми свого суцвіття, рослина не боїться ні дощу, ні вітру, тому можете сміливо сити її навіть на відкритих сонячних місцях. Наша наступна гортензія має цілих три назви – Самарська Лідія, Ренсам та Фрамбозін. Її стебла мають насичено малиново-червоний кольор, листя зелене із синьою поволокою, квіти – це просто шедевр. Підходить для вирощування в невеликих садах, в патіо, а також в контейнері. Sugar Rush або цукрова верхівка – неймовірно красивий карликовий сорт, який відноситься до серії Living.
Сягає всього 1 метра висоти, і найцікавіше те, що майже половину цього зросту складають його суцвіття. Мають форму видовженого конусу із заокругленою верхівочкою. Зберігають білий колір, і лише в кінці цвітів ви можете помітити невеличкий рум'янець на вашій гортензії. Підходить для вирощування в контейнерах, патіо, а також для садів з обмеженим простором. Неймовірно гарна рослина. Summer Love – теж представник серії Living. Дуже цікавий сорт. Має зріст більше метра, в моєму випадку він вирос до 1,70 м. Квіти біло-жовті, мають форму гіацинта. З часом квіточки перетворюються від жовто-білого до рожевого. Стебла червоні, листя великі, зелено-салатового кольору, гострі в кінці. Дуже класно. Strawberry Blossom – дуже красивий сорт. Середньорослий, сягає 1,80 м. Неймовірно красивий. Його стебла мають насичено червоний колір, листя зелені, загострені, суцвіття просто величезні. Я бачу суцвіття, яке сягало 50 см. Починає суцвітіння до середини літа з білого кольору, з часом знизу починає червоніть. І врешті-решт закінчує своє цвітіння насичено малиновим червоним кольором. Підходить для великих садів, парків, а також для приватних ділянок. Diamond Rouge або сяйво діамантів. Справжні. Просто шедевр. Гортензія невисока, сягає 1 метра, інколи 1,20 м. Листя просте, видовжене, загострено-овальне, стебла коричнево-червоні. Суцвіття виконані у формі волоті видовженої, метеликового типу. Окрема квітка може сягати 10 см. Ароматні, приваблюють метеликів, тому це дасть динаміку більше ваш ландшафт. Починається цвітіння десь середині літа з біло-жовтих квітів, з часом перетворюючись на яскраво-малиновий і в кінці темно-бордовий колір. Підходить для вирощування на відкритих місцевостях, тому що волоті не страждають від дощу чи вітру. Взиму виходить коричневого кольору, дуже красиво. Підходить для невеликих садів, великих садів, парків, ділянок, а навіть для вирощування в контейнері. Прекрасна рослина. Завершуємо наш марафон із Мельби Фрайс. Дуже красива гортензія. Вона має набиту форму, її суцвіття видовжене пірамідальне, починається із жовтого кольору, з часом поступово починає рожевіти знизу, і ця вся метаморфоза проходить до насичено-малинового кольору. На відміну від інших сортів, вона не ламається ні вітром, ні дощем, тому можете сміливо вирощувати її в будь-якому саду, навіть вітряному або той, який часто піддається впливу води. Гортензія не є складною культурою вирощування. Лише треба знати деякі правила її культивування. Гортензія дуже любить воду. Існує міф, що гортензії дуже люблять кислий ґрунт. Це так, але це стосується лише крутолистої гортензії. Волотиста досить толерантна до кислотності. Обрізка. Гортензія любить секатор. І пробачте будь-які ваші помилки в її обрізанні. Якщо ви хочете мати великі волоті, обрізайте гортензію якомога коротше. Якщо для вас це не важливо, можете залишити її, в принципі, більш-менш у формі чагарника. В нашому саду гортензія може виконувати будь-яку функцію. Вам потрібно прикрасити вашу садову доріжку? Ось, будь ласка, вам Little Spooky або Petit Star, низькорослі сорти. Зробити акцент Silver Dollar або та сама Summer Love. Зробити якісь живоплоти? Класика жанру – Фантом або Ванілла Фрайс. Гортензії відмінно поєднаються із вічнозеленими рослинами, такими як тис або самшит, хвойними ялинкою чи сосною, а також з квітучими багаторічниками. Може бути як акцентом, так і фоном. Я впевнений, що ви собі знайдете вашу гортензію, саме вашу, яка вам підійде для вашого саду, для вашого серця, а також для вашого ландшафта. Або ж збирати, як я, цілу колекцію. При вирощуванні гортензії в своєму саду для себе відкрив деякі секрети успіху або лайфхаки. І з вами зараз ними поділюся. Перший. Цвітіння. Можна маніпулювати з періодами її цвітіння. Якщо ви хочете, щоб гортензія ваша цвіла пізніше, обрізати якомога нижче, на 2-3 бруньки. Якщо хочете, щоб раніше, то якомога вище, на 6 або на 5. Але в цьому є свої нюанси. Якщо ви обріжете її низько гортензію, вона буде мати більше волоті, але пізніше цвітіння. Вище, волоті будуть менші, але набагато швидше. Друге. Полив. Більшість з нас мають свій газон. Ми його маємо підстригати, тому що він заростає швидко. А куди дівати траву?
Це або на переробку до черв'яків, або мульчуючи пристоборове коло гортензії, ви, по-перше, зберігаєте вологість, по-друге, вносите азотні добрива, а також інші мікро- та макроелементи. Третє – кислотність ґрунту. Якщо ваша земля не є досить кислою для гортензії, вам допоможе ялівець – горизонтальний або козацький. Він буде заповзати під крону рослини, тим самим закислюючи собою своєю хвоєю землю, а також додаючи ще декорації вашому саду взимку або ранньої весни. Гортензії вже понад 10 років живуть у моєму серці. І це взаємно. Любіть ваші рослини, і вони вам віддячать в цьому. А з вами був Руслан Білякович. До наступних зустрічей!